З'явився прокурор, що підтримав обвинувачення, подав електронною поштою заяву наступного змісту. Військову прокуратуру Південного регіону підтримується публічне обвинувачення в кримінальному провадженні за обвинуваченням Романчука у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Враховуючи, що він як прокурор в цьому кримінальному провадженні, в цей час перебудуватиме в іншому судовому засіданні в місті Одеса, просить перенести вказане судове засідання на іншу зручну дату. Заздалегідь дякую за співпрацю. Прокурор Папуша. На сьогодні дата була узгоджена з прокурором, в тому числі. Він не погодився на цю дату, тому я вважаю, що його явка є без поважних причин. Проявив неповагу до суду, зловживає процесуальними правами. Але, звісно, без прокурора ми не можемо продовжити судове засідання, тому на іншу дату. Це відповідь був адвокат, тому що є неповага зі сторони слідчого прокурора, тому згодом на наступну дату. Порадившись, суддів оголосили рішення. Колегія суддів, порадившись на місці, вважає, що оскільки прокурором фактично на сьогодні жодного документу не подано, який би підтверджував поважність чи ніякого неможливості участі прокурора. Також, враховуючи те, що в даному кримінальному провадженні є група прокурорів, а не один прокурор Папуша, тож фактично за його зайнятості міг би був прибути інший прокурор, що входить до групи прокурорів по даному кримінальному провадженню, колегія суддів вважає неповажною неявку прокурора з неповажних причин. Але у зв'язку з тим, що кримінально-процесуальним кодексом України чи судовому засіданні сторони обвинувачення є обов'язковою саме прокурора, за таких обставин колегія суддів вважає за необхідне відкласти судове засідання на іншу дату та час. Судове засідання відбудеться 21 серпня 2019 року об 11:00.